Безпечне літо. На Дніпропетровщині рятувальники розпочали позапланові перевірки таборів відпочинку та оздоровлення дітей. Першим під пильне око надзвичайників потрапив дитячий центр соціальної реабілітації «Перелина» при Дніпров'я, який розташований в Орлівщині Новомосковського району. Чи пройшов табір перевірку, знає Дар'я Пшенична. На даний момент проводиться перевірка пожежного гідранта. Табличка є в наявності. Пожежний гідрант в наявності, в правному стані. Центр соціальної реабілітації «Перлина» при Дніпров'я – перший заклад, який перевірили інспектори пожежного нагляду. Евакуаційні шляхи на випадок займання, первинні засоби пожежогасіння, справність мереж внутрішнього та зовнішнього водопостачання – це обстежили передусім. На пожежному щиті має бути в першу чергу вогнегасник, ящик з піском, відро, лопата, тупор і гаки. Найбільшу увагу приділили системі пожежної сигналізації. Інспектори обійшли усі приміщення, перевіривши, чи працюють там тривожні кнопки. У разі виникнення пожежі в якійсь кімнаті інформація поступає на перебор. Із нього вже вихід іде на центральний пункт спостереження. Що в такому-то приміщенні, такого-то об'єкту виникла пожежа, тоді вже підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій виїжджають. Дитячий центр дозвілля розрахований на 200 дітей від 8 до 16 років. Перша зміна відпочивальників вже заїхала і наповну насолоджується відпочинком. Мне пока все очень нравится. Очень нравится коллектив, территория и вожатые очень приветливые. Мне все очень нравится. Керівництво «Перлина» Придніпров'я розповідає, їхній центр працює цілий рік. Діти тут вчаться, лікуються та відпочивають. Тож за дотриманням протипожежних правил пильнують. Ми виконуємо всі указання і норми, скажімо так, пожежних служб. Зазначимо, рятувальники не лише перевірили систему протипожежного захисту «Перлини» Придніпров'я, а також поспілкувалися з персоналом та дітьми, нагадавши їм, як діяти на випадок виникнення надзвичайної ситуації. ДСНС зазначили, в цілому задоволені результатами моніторингу. Потрібно відкоригувати плани евакуації, щоб воно відсвічувалося. Тому його потрібно перенести на люмінесцентну бумагу. В цілому заклад готовий до прийому дітей. Виявлені у дитячому центрі відпочинку недоліки, керівництво закладу має виправити до 1 липня. Загалом впродовж червня-липня рятувальники перевірять 16 оздоровчих таборів Дніпропетровщини. Дар'я Пшениша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».